Привіт, на сьогодні комплекс на верхню частину тіла. Вперед! Ми виконуємо тягу середнім хватом, лікті до паралелі і розведені рук в сторони, лікті в боковому зорі. Видих, вдих, руки через сторони, і ми їх чітко бачимо нашим боковим зором. Супер! Лопатки широкі, ключиці широкі, м'язи живота активно включаються в роботу. І ми активно видихаємо. Видих, силою посити вдих. Руки через сторони, видих і вдих. Видих і вдих. Руки через сторони. Продовжуємо. Ліктьові відростки дивляться назад. І ще руки до себе. Через сторони. До себе. Через сторони. Видих. Вдих. Посміхаємося. Це ж так весело. Весело, коли ми прекрасно виглядаємо, правда? І ще на себе. І в сторони. І на себе. Чудово. Наступна наша вправа. Руки перед собою. І з видихом ми будемо згинати. Притягувати руки. Назад. Жим. Опустити. З видихом. Акцент на зведення ліктів. Жим. Звести. Назад. Видих і вдих. Видих. Вдих. І жим. Жим. Продовжуємо. Кут 90 градусів, зберігаємо лікті. Жим. Відчуваємо плечі, відчуваємо груди. Центр тримаємо. Не здаємося. Прекрасно. Будемо виконувати нахил, розведення рук в сторони. З тим боком, стопи ширина тазу. І ми виконуємо нахил, розведення рук в сторони, назад, підйом. Раз. Назад. Мертва тяга поєднується з розведенням. Через сторони, назад, підйом. Таз розкритий. Грудна клітка розкрита. Прекрасно. Нахил. Хоп. Підйом. Нахил. Чудово. Стараємося руки з силою затриматись в верхній точці. Назад. Опуститись. Затриматись. Назад. Прекрасна робота. Нахил. Сісти, розкритись, назад, опуститись. Чудово, ми зараз будемо почергово виконувати вправу розведення. Ми робимо нахил, розведення одна сторона, розведення друга сторона. Підйом. Увага, дівчата, нахил. І розведення через сторону і підйом. І ще. Нахил, видих. Вдих, видих, вдих, підйом. При цьому, коли робимо почергово, стараємося, щоб корпус не скручувався. Підйом, нахил, розведення, розведення, підйом. Продовжуємо, думаємо про результат. Прекрасно.